Южному стартували одразу два педагогічні конкурси – «Вчитель року» та «Вихователь року». Церемонія відкриття відбулася 13 листопада у актовій залі НВК номер 2. Перший тур – презентація. Про себе та свою професію розповіли 5 вчителів та 6 вихователів. Педагоги виступили перед комісією та глядачами, а допомагали їм у цьому їх групи підтримки. Деталі у наступному сюжеті. 11 презентацій, танці, пісні та хвилювання. У актовій залі НВК номер 2 стартував перший тур педагогічного конкурсу. Серед 11 учасників обиратимуть переможців одразу у двох номінаціях – «Вчитель року 2018» та «Вихователь року 2017». Але це згодом. А поки що южненські педагоги розповідають, чому обрали саме цю професію. Я Жарук Наталя Вікторовна, учитель німецького язика. В авторской школе Николая Петровича Гузика работаю уже 7-й год в должности учителя немецкого и английского языков. Цього року зібралися дійсно найкращі педагоги цього міста, тому ми вже всі є переможцями в своїй сфері, в своїй школі і перед своїми дітьми. А хто переможе, ну це, напевно, кому більше посміхнеться успіх. Хвилювання, воно присутнє завжди, але виступ пройшов, як на мою думку, добре. Коли більше хвилюєшся, тоді все проходить як потрібно. Все здійснилось так, як хотілося, і тепер чекаємо гарних результатів. Як найкраще візуалізувати презентації вчителям та вихователям допомагали їх групи підтримки. Це не дуже хороший учитель. Вчитель, да. І хороша спортсменка. І вона моя мама. Намного добилась, і ми показували її досягнення. Анна Олеговна, желаємо побіди! Вчительський конкурс проходить за такими предметами – українська мова та література, німецька мова, фізичне виховання та фізика. У деяких номінаціях лише один претендент, тож для цих вчителів міський етап змагань є одразу своєрідною репетицією перед областю. Я одна в номінації, на жаль, одна. Все хочу зробити тут у місті, показати, як і на області буду. Попереду вчителів та вихователів чекають наступні завдання. Уже цієї середи, 15 листопада, перші відкриті уроки проведуть двоє учасників від авторської школи Гузика.